Раніше кіт завжди будив мене о 6-7 ранку. Його не хвилювало, чи мені треба кудись сьогодні, чи ні. Збирався на стіл біля ліжка і починав все скидати лапкою на підлогу. Якщо там нічого не було, то шукав інше, що можна скинути, поки не розбудить мене. Я ж стала робити так. Прямісінько біля мого ліжка поклала купу його іграшок. Коли він починав їх скидувати, вони весело стрибали, та він біг з ними гратися, забуваючи про мене. А я собі далі спокійнесенько висипалася, переграла та поборола пухнастого бешкетника. Я з числа періодично лінивих людей. Гора посуду в мийці для мене невелика проблема. Почекає і до вечора, якщо мені не хочеться її мити. Так само і мій чоловік може спокійно реагувати на тимчасовий безлад. І от нещодавно в мене був дуже лінивий день, коли робити не хотілося анічого. Що я собі і запланувала. Але тут дзвінок. Матусенька зібралася до мене в гості через годинку-дві. Режим турбомотор був ввімкнений в ту ж мить. Вилизала всю квартиру, приготувала на швидку пиріг. Чекаю маму. Вже третя година пішла. Дзвоню їй, де ж вона лазить? А вона сидить собі дома, та до мене й не збирається. Каже, ну що, добре поприбиралась? Рада, що тепер у вас чистенько та є що покушати. Обіцяла робити так частіше. Ну, мам,